В кафе мне принесли 2 млинці з сметанкою. Мамуля, що ти? А що ти брала? Борщ? Зелений борщ. А, зелений борщ. Ага. Картопля там і жульєнчик. І я собі ще замовила латте. Чи латте, чи латте. Смачно? Сладкий, я люблю чуть-чуть. Сладкий борщ? Mm-hmm. А чого ти так скривилась, як середа на п'ятницю? Я люблю таке, щоб чуть-чуть кисленький був. Так, а які тут млинці з м'ясом? Таке щось там. В общем, нам приємно. Що я вам хочу сказати? М'ясо... не м'ясо, а жили просто. Угу. Боже, я дома готую набагато кращі млинці. Таке. І взагалі млинці подаються гарячими, а вони холодні. Ви нормально, в мене тут добріше. Ні. Дві картоплі. Я спробую, це по-селянськи, напевно, картопля. Холодно. Ну, спроби жульє. Ні, я жульє не люблю. Я гриби не люблю. Картошка холодна. Взагалі. Їжа повинна подаватися гарячою, або ж хоч би гарячий. Я десь тобі не ресторан. Я приготую, вже готуюся. Так, це кафе, ребята. Це не ресторан, але це кафе. І в кафе повинні подавати. Не хуже, ніж в ресторані. Це ти не любиш. Мені мама зі своїм жульєном вже достала. От попробую все кажу. Не люблю я жульєн. Це на любителя взагалі. А де ми там млинці їли в якомусь ресторані? О, були смачні, оце таке. Жили, перекрутили на м'ясорубку. І глини завернули. Зараз спробую пав. Такий стакан тобі сьогодні. Скажуть мої зрителі, оце ти переборчила. Ну так, трохи є таке, знаєте, переборчила в харчах. Є така. Якось кава, знаєте. Музика грає. Мені виселять авторські права. Ми приїхали в місто по справах. Мама каже, хочу їсти рин. Давай зайдемо в кафе, говорю, поїмо. Зайшли. Яке нам перше попалося, так таке й зайшли.
У меня была миссия накормить маму. Девочка, иди, салат у меня есть. Салат есть такой, там бачу и курица. Я взагалі так рано не їм. Зараз 10 година ранку, я взагалі так рано не їм. Я вдома їм десь починаючи з 12-ї, з 2-ї години. А тут, думаю, ну ладно, за компанію з мамою везу собі два млинця. А так я рано так вранці не їм. Бо нам чисто поїмо. Хочемо ще по справах сходити. Куди? По справах. Зараз піду в этот виполовський магазин. Потрібно мамі замінити чехол на телефон. І потрібно мамі стекло захисне. Скло. Українка. Тарелка на здоровье, гляньте. Два блинчика, это тоже рвет тарелку. Мама чайочек. Який? Имбирь, лимон. Там щось ще плаває, коли вбирає лимона, так? Ні, нічого. Пахне так. Хорошо пахне? Угу. Імбір пахне. Угу. А ну пробуй, каже, смачний. Надо это. Такие стаканы купить. Какие? Нам еще таких стаканов не хватало. У нас их стаканов и чашок. Знаешь, сколько? Добрый? Сладкий. Сладкий? Переборщила сахар. Ну, а на смак. Ну, а на смак добрый? Не, я чай не. Ну добре, що добре. Я кажу, нарешті в мене з'явився компаньйон, з яким можна піти в кафе посидіти. Це моя мама. Да, я буду знати, що тебе можна приглашати в кафе. А то друзям то нема коли, то нікуди. Ну а що? Це правда життя. А мама в мене, говорю, пішли в кафе, хе-хе-хе, пішли. У мене мама, як і я, залюби кіпіш. Кроме голодовки. А що, які справи? Кило, а там как кило, дешевле.
Вишня 100 гривень. 2,50. Ми їздили місто по справах, а потім заїхали на наш центральний риночок, купили черешеню. Бачите, які гарненькі. Свої вже поїли, нас там мало було. Черешні по 100 гривень. Ось такі черешеньки. І я взяла ще полуничку. Взяла полуничку. Значить так, ціни 65 пом'ята. Значить 75 більш-менш, ну, кисла. От, і я ось таку взяла здорову, чи велику, чи як вам сказати. Ця по 100 гривень кілограм. От, і вона солодка-солодка. Я покуштувала, то мені сподобалося. Така полуничка. Бачите? У нас такий прийшов дощ. Гляньте, як хорошо залило землю. Прям так хорошо-хорошо полило. Я не знаю, він, напевно, до ранку йшов. Ой, які точки. Гарненькі. Так, а я прийшла качулю підняти. Сусід в мене вічно щось робить. Щось пиляє, щось стругає, щось. Тільки вихідний і все, робота в нього кипить. Така красота. Я обожнюю ці великі горщики такі. І з такими гарними квітами. Тільки оце вже потрібно вже обривати. Нічого я сьогодні займуся. Красота. Гляньте, скільки повипадало шовковиці. Це ж дощ позбивав, вітер, все оце є. Позвонила кумі, кажу, нехай мала прийде шовковиці нарве. От. Чи на компот, чи компот будете варити, чи варення. Ми в тому році варення варили, таке смачне було. Ми його все і поїли. Так що чекаю на похресницю, на свою. Смачно. Клас, солодка. Так вона реально, дивіться, яка вона здорова. Дуже здорова. Смакота.